Американські військові ділять обід з українським президентом. А зовсім скоро вони розділять полігон з українськими солдатами. Наступні кілька місяців ці хлопці проведуть в Україні. Вони приїхали взяти участь у спільних американсько-українських навчаннях «Fearless Guardian» – «Безстрашний охоронець», що проходитимуть на Яворівському полігоні під Львовом. Ми приїхали в Україну на прохання українського уряду. Думаю, що для всіх це є потужним сигналом про те, що США підтримують незалежність і цілісність України. Відкриваючи навчання, президент України Петро Порошенко зазначив, що цей проект стане новим етапом розвитку української армії. Я хочу сказати, це робиться не тільки і не стільки для цієї війни, яка зараз панує на Сході. Моє рішення як Верховного Головнокомандувача щодо побудови армії Збройних сил України нової якості починає зараз реалізовуватися. Під час тренувань представники Збройних сил США навчатимуть українських військових ефективніших навичок оборони та реагування, а також ведення розвідки та надання медичної допомоги. Американські військові також привезли з собою спецамуніцію і засоби зв'язку, які передали українським колегам. Ми спільно будемо ділитись бойовим опитом і навчатися. Щось вони в нас візьмуть, щось ми в них. Тобто не йде нав'язування їхньої точки, їхньої думки не йде нав'язування. Прагнення Києва перейняти армійський досвід інших країн не сподобалися Кремлю. Представник російського президента Дмитро Пісков застеріг, що присутність іноземних військових може серйозно дестабілізувати ситуацію в Україні.